поїсти, як в часи Голодомору. Креативну акцію влаштували українські студенти біля Європарламенту. Ексклюзив ДВ. Коломойський про шизофренію Путіна і ідею фікс Порошенка. Життя без пластику. Як працює магазин без упаковки. Незвичний ресторан на колесах з'явився в Брюсселі біля Європарламенту. Тут подають страви, якими українці рятувалися під час Голодомору. Суп з кори дуба, хвої та шишок. Млинці з картопляного лушпиння, яке колгоспи викидали. До лушпиння додавали польові трави та борошно з кашанів кукурудзи. Хліб на заквасці з льону і брашки з кори дерев та сухих трав, щоб ситніше було. Жахливо. Я навіть не зміг доїсти до кінця і мусив викинути. Мені розповіли, що це їли у добрі часи, цілих 2 роки. Можна собі уявити, що ж тоді їли у недобрі часи. Ну, їсти це доволі важко, але я розумію, що в них не було нічого іншого, аби якось вижити. Це були сміливі, відважні люди. Акцію організували студенти Української академії лідерства. Мета – привернути увагу до 85-х роковин Голодомору. Назва такого незвичного ресторану не пораховані з 1932 року. Історики твердять про те, що ми втратили понад 7 мільйонів осіб під час Голодомору. На жаль, ми не маємо точних даних, оскільки людей забороняли рахувати. І тому звідси і назва нашого закладу вуличної їжі, де ми подаємо жителям Бельгії з їжею, яка приготовлена на основі рецептур саме з тих часів. Уперше акцію провели у Тель-Авіві восени 2017-го. У планах Вашингтон і Оттава. Загалом у світі близько 20 держав визнали Голодомор злочином проти людяності та українського народу. Європарламент також визнав, Бельгія поки ні. Напроти мене Ігор Коломойський, український бізнесмен і глава обласної адміністрації Дніпропетровська та Дніпропетровської області у 2014-2015 роках. Ігорю Валерійовичу, спасибі вам за інтерв'ю. Ми з вами перебуваємо зараз в Женеві. Коли ви востаннє були в Україні? У червні минулого року. Чому так довго вже не їздите? Якщо ви чули, у нас є певні судові процеси з Приватбанком, а в зв'язку з особливостями законодавства України є ймовірність того, що якщо я приїду, то не зможу звідти виїхати. Я хотіла дізнатися про те, як складаються зараз ваші стосунки з Петром Порошенком. Чи вважаєте ви його своїм опонентом? Порошенко не може бути моїм опонентом, тому що ми з ним ніде не змагаємося у ніякій відкритій політичній боротьбі. Я не беру участь у президентських перегонах і не збираюся брати участь. Ось. Я не є офіційно ніякою опозицією, хоча очолюю контрольно-ревізійний комітет партії «Українське об'єднання патріотів». Але тим не менше, я не займаюся активною політичною діяльністю. Зокрема, може через те, що не маю сьогодні можливості, але з Порошенком я опонент. Опонент світоглядний. Того, що я не маю сьогодні можливості. Но з Порошенка я опонент. Опонент мировоззренческий. Ви назвали Володимира Путіна шизофреніком. Це було на прес-конференції у Дніпропетровську 3 березня 2014 року, який зовсім у повному неадекваті. Ви зараз дотримуєтеся тієї ж точки зору? Чи щось змінилося? Скажімо так, вже перебуваючи на посаді губернатора, я мав би, по ідеї, добирати слова. Однак, що стосується емоцій, я вважаю, те, що сталося між Україною і Росією, події в Криму і те, що зараз триває на Донбасі, можете знайти інший вислів. Можете назвати це не шизофренією. Який? Можете назвати це не шизофренією, а божевіллям, може, ще якийсь. Хоча йшлося ж не лише про нього. Йшлося про Януковича насамперед, через якого все це сталося. Скажімо так, вираз емоційний, але за великим рахунком, за формою, так, може, я вже і не мав права на цій посаді це казати, але по суті, так, це було відразу після призначення. Ні, це було вперед, прямо от як назначення. Так. Я приїхав прямо на призначення на посаду. Недипломатичний вираз був.
Помітили різницю? Праворуч – звичний спосіб робити покупки, запаковуючи все в одноразові пластикові пакети. Ліворуч – приклади того, як можна уникнути пластикових відходів. Адже найчастіше вони не піддаються переробці і дуже довго розкладаються. 4 роки тому в Бонні відкрився магазин «Фрайкос Дайнет». Покласти товар тут можна в принесену з собою багаторазову тару або взяти її в магазині на прокат. Вага упаковки на касі віднімається, платиш тільки за вміст. Звісно, до походу в такий магазин треба як слід підготуватися. Майже як в старі добрі часи. Паперові і полотняні торби, скляні банки, харчові контейнери і навіть сітка для прання. В нагоді стануть будь-які види тари. Перший раз незвично, але для постійних покупців – рутина. Багато з них їдуть в цей магазин з віддалених районів і навіть з інших міст. Мені подобається ідея відмовитись від одноразової упаковки. Я хочу, щоб вдома було менше сміття. Ми вже багато років купуємо екологічно чисті продукти, якщо можливо, без упаковки. Якщо по-іншому ніяк, використовуємо паперові пакети. Мені подобається, що тут можна приносити з собою посуд і банки. Їх можна зважити. Коли я йду за покупками в інші магазини, доводиться говорити: не кладіть товар у пластиковий пакет. Іноді це працює, іноді ні. Ідею відкрити такий магазин Гільке Дайнет привезла з подорожі Австралією. Коло клієнтів міні-маркету в Бонні постійно розширюється. Ми бачимо, що даємо поштовх до зміни свідомості покупців. Слід зазначити, що вони охоче приймають такі правила гри. Адже проблема в тому, що багато хто і сам хотів би робити покупки інакше. Але часто, коли приходиш у звичайний магазин зі своєю тарою, на тебе косо дивляться, і ти почуваєшся ніяково. Звичайні супермаркети теж докладають зусиль, щоб зменшити обсяги пластикового сміття. Тепер у багатьох з них на касі продають не пластикові, а паперові або полотняні торби. Використання пластикових пакетів у Німеччині за 15 років скоротилося майже вдвічі. Особливо після того, як 2 роки тому багато магазинів одягу, техніки та інших товарів припинили видавати безкоштовні пластикові пакети. Власники магазину «Fripos Dinet» закуповують тільки екологічно чисті продукти, переважно у регіонах. Постачальників. Звісно, такі продукти коштують дорожче. Це, відповідно, зменшує рентабельність. Ми не хочемо вести бізнес так, як це часто роблять інші супермаркети. Коли, наприклад, викинути овочі або фрукти дешевше, ніж наняти персонал, який сортує придатні для вживання продукти. Я не можу прийняти такий підхід ні серцем, ні головою. Десяток яєць, огірок, кілька яблук, півкіло рису, 200 грамів сиру і шматок мила – все це обійшлося нам у 20 євро. У звичайному німецькому супермаркеті було б удвічі дешевше. Утім, звідси йдеш не тільки з якісними екологічно чистими продуктами, а й з чистою совістю.